Слава Ісусу Христу, братця сестри. Христос народився. Святкуємо всі ці свята, братця сестри. І зараз попросимо нашого Бога, щоб він прибув з нами і поблагословив нас. Знаєте, щоб я тут дуже часто не бував, то знаєте, подумав, братця вже, може, помолися? Благослови народ Божий. Братця вже, звершить молитву першу, братця сестри. Хай нас Бог благословить. Молимося Богу. Амінь. Аллилуйя, Боже, это время, благослови нас в этом собрании, каждое сердце, братьев, которые будут проповедовать, благослови, наполни своей благодатью и словом истины, Аллилуйя, Отче, кто будет рассказывать стихи, петь псалмы, хор наш, благослови, аллилуйя, слава тебе, народ, который будет слушать и внимать слову твоему, благослови, аллилуйя, слава тебе, Господь, ибо мы пришли на это место, благослови Твое святое имя. Боже, кто не смог прийти по каким разным причинам, также благослови, кто где находится, народ Твой, благослови, Господь. Аба, Отче, это служение, мы предаем в руки Твои святые, имя Твое пусть будет вовек прославлено, вечный святой Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Все вместе споем, его нету, кажется, «Темнесенька нічка тьмою світ покрила» украинский псалом. И после него Богдан стихотворение, потом служение хора, кто мог постичь, потом сестра Аня и Вахнук стихотворение и брат Коля псалом. Thank you.
лежал в руинах Вавилон. В дворцах царей шакалы выли, и покрывалось слоем пыли величие былых времен. Уныло Филин отпевал земную славу Артаксеркса. Не устояло царство персов, но подсекрось, как в зной трава. При свете звезд вдали видны египетские пирамиды. Лежат за толщей гранита цари растерзанной страны. И не вернется никогда могущество Тутанхамона, Рамсеса, прочих фараонов. Их славу унесли года. Эллада, красота веков, дворцы из мрамора, скульптуры. Но что осталось от культуры после нашествия врагов? Завоеватель гордый Рим, жесток язык легионеров, земля растлилась от Венеры, кто ж царство римлян покорит? Слышна над Вифлеемом песнь, взволновано пастущее сердце, чем отличится жизнь младенца, посланника святых небес? Мимо гостиниц и дворцов спешили юноши к пещере, и укрепило в душах веру Иисуса светлое лицо. Через 30 лет он выйдет в бой, его войска — святая паства, и покорит земные царства несокрушимая любовь. Аминь. Спаситель в этот мир, встречай царя царей великий, возлюбленный Иерусалим. Но спит греховным сном объятый глухой, слепой Иерусалим.
а о Мессии все пророки, немало лет твердили им. Но не нашлось Мессии места среди стечения людей. А ты как ждешь его, невеста? Как ждешь его, царя царей? Или с чистой радостью во взоре, или в суете, в уныние дни? И на какой дороге ноги, и о чем помыслы твои? Небесное или земное покоится в твоей груди? Стоишь в свободе ты Христовой, или темнее ночи дни? Как выйдешь ты ему навстречу? А жаждаешь ли встречи той? Ведь этой встречей будет вечность, определенная тобой. Как ты его познать стремилась, как возлюбила ты людей, за падших, за врагов, молилась ли, несла ли крест своих скорбей? Все подытожит эта встреча, за нас он дорого платил. Какой ценой его страдания ты оценил, христианин? Не в 30, только бы не в 30, пусть каждый всей жизнью воздаст, ведь все сокровища бледнеют пред кровью, пролитой за нас. Аминь. Наш любимый Христос, народился, слава Ему! Далекі часи, минулі часи, краю Палестини. З'явила заря небесна вона, і сяє до нині. Це світа для нас, приніс Христа, і хто хоче взяти? Даремно бери, і будеш йти, я стану палати. До Христа, до Христа поспіши, перед Спасом коліна склоні. Ні дарів, ні скарбів він не жде, цілу серце дай нині своє. Ні дарів, ні скорбів, він не жде, цілу серце дай нині своє. Блукання свої лише задарів, нема пройшов я, та щастя нема, коли пропадав, то нека в Бога. Та ясна заря Ісуса Христа казала дорогу, щоб я міг пройти, спасіння знайти у Бога Святого. До Христа, до Христа поспіши, перед Спасом коліна склоні. Ні дарів, ні скарбів він не жде, силу серце дай нині своє. Ні дарів, ні скарбів він не жде, силу серце дай нині своє. Сьогодні ще раз
лунає для вас, це місце чудове. Блаженство знайдеш, коли ти прийдеш до Бога святого. Тож, друже, спіши, скоріше прийди, спасіння Христове. Сьогодні прийди, одержиш і ти життя зовсім нове. До Христа поспіши. Він не йде, сіну серце найдині своє. До Христа поспіши, перед спасом коліна склоні. Ні дарів, ні скарбів він не йде. Він не жде, сину серце тайні своє. Слава. Христос народився. Слава. Ждет Рождество, ну, как бы праздники рождественские. Если по числам брать примерно, они уже подошли к концу. Правильно ли дальше говорить Христос народился? Всегда народился для нас. Я думаю, да. Почему? Потому что Он рождается в каждом сердце каждый день. Да. Ну не в каждом, в ком-то сегодня родился Христос. Земля большая. Сегодня в ком-то родился Христос, и завтра Он в ком-то, в чем-то сердце родится, и послезавтра. И так будет до каких пор? Пока не воскресит. Я думаю, до тех пор, пока Христос не придет за нами и не заберет свою церковь. Так что слава Ему. Зачитаю один стишок. Я буду читать несколько стишков, вот, но на этом я хочу остановиться, как бы базовым сделать его. Это второе послание к Коринфянам, 7 глава и 1 стишок. 2 Коринфянам 7:1. Итак, возлюбленные, имея такие обетования, очистим себя от всякой скверной плоти и духа, совершая святыню в страхе Божьем. Читая этот стих, небольшой стишок, но емкий по содержанию, емкий по смыслу. Очень, да. И возникают вопросы. Возлюбленные, имея такие обетования, какие же обетования мы имеем с вами, друзья, братья и сестры? Читая Ветхий Завет и Новый Завет, их очень много, множество. И все мы становимся сонаследниками этих обетований через Иисуса Христа. Их много, я не знаю их количество, не считал, не могу знать. Плюс к этому я добавил бы еще те обетования, которые мы имеем через пророчество. Бог нам тоже что-то говорил, что-то обещал, правда? И вот их много, этих обетований для каждого из нас, для меня, для вас, их много. Но если брать из контекста, о чем же, о каком же обетовании конкретно Бог говорит, то здесь в 6 главе перед этим написано так, 2 Коринфянам 6:16. Какая совместимость храма Божия с идолами? Вопрос. И дальше такое слово написано. Ибо вы храм Бога живого, как сказал Аминь. Бог. Аминь. Вселюсь в них и буду ходить в них и буду их Богом, и они будут моим народом. Аминь. Я думаю, что конкретно здесь, в этом месте, речь идет об этом обетовании. Что Бог обещал, что вселится в каждого из нас, будет в нас ходить,
и мы будем Его народом, а мы будем и Богом. И имея такое обетование чудное, драгоценное, дальше он говорит, что нужно себя очистить, потому что храм Божий, он должен быть что? Святой. Он чистый. И поэтому и написано, очистим себя от всякой скверной плоти и духа. Есть, друзья, то, что оскверняет нашу плоть. Правда? Есть вещи, которые оскверняют наш дух. И вот мы должны от этого всего очиститься. Как мы делаем уборку в доме своем, чтобы была чистота, чтобы нам уютно было там. Так и Бог хочет, чтобы в этой храмине телесной, в которой Он обитает по великой благодати Своей, тоже было чисто. Чисто и убрано. И что же еще вопрос возникает, что же оскверняет наш дух и плоть? Я вам небольшой списочек зачитаю. Послание к Галатам, 5 глава, с 19 стишка ниже. Дела плоти известны, они суть, прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, соблазны, разногласия, ерести, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство. Не так уж мало. Но этот список не полный. Написано «и тому подобное». Его можно продолжать. И вот апостол Павел говорит, что братья и сестры, имея такие обетования, очистим себя от всякой скверны, от того, что оскверняет нашу плоть и наш дух, потому что наши тела, они являются храмом Божьим. И если мы предпочитаем жить в чистых домах, то тем более Христос, Он святой, и Он хочет, чтобы и тела, и сердца наши, они были святы, непорочны, чтобы жить там было в Нем комфортно. И поэтому написано, а зачем же это сделать? Это одна цель, чтобы Христу было хорошо. Второе, это для нас же полезно. Написано, потому что поступающие так Царствие Божие не наследуют. Если будет что-нибудь из этого списочка в моей жизни или вашей, то мы рискуем не попасть на небо. А я думаю, что это основная наша цель, чтобы попасть на небо. И поэтому мы должны понимать, насколько же это ценно и насколько это обязывает нас, то, что Бог избрал наши тела, эту храмину избрения, жить там. И написано, чтобы мы должны это делать сами. Сами. Кто помнит, какой стих зачитывал Василий Викторович на хлебопреломлении? Я вам напомню. Это Иоанна, первое послание Иоанна, 3 глава, 3 стих. Вернее, 2 и ниже. Возлюбленные, мы теперь дети Божьи, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. И дальше вот этот стишок идет. И всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя так, как он чист. Очищает себя. Не ждем, когда Бог начнет этот процесс делать с нами. Потому что если мы сами не займемся этим делом, очищением, и брат Вася говорил, что этот год, ну, ему так лило на сердце, что год очищения. Я с этим согласен. Я с этим согласен по, ну, как минимум, двум причинам. Во-первых, если сами себя не очистим, на небо не попадем. Это раз. Во-вторых, если Он займется нашим освящением, очищением. Ну давайте вспомним, как когда-то Он пришел в храм в Иерусалиме и увидел, что там творится. Взял бич, начал выгонять волов, овец, голубей, стал именно щеков перекинул. Сказал тем, кто голубей продает, уберите это отсюда, не делайте. Дом отца моего, вертепом разбойников.
то если мы не займемся сами этим очищением, то придется ему за это взяться. По двум причинам. Потому что он искупил нас дорогой ценой, и ему не безразлично, в каком мы состоянии находимся. И поэтому он просит нас, меня и вас, сегодня, займитесь этим делом. Очистите себя. Да, есть драгоценное обетование. Но я живу в вас, и я хочу, чтобы в доме моем, который не только церковь является, но и наши тела, было чисто. И, знаете, я так думал, что еще могло бы быть. А еще есть такая вещь, что Он обещал нам вот через обетование Божие, через пророчество часто, что Бог будет употреблять народ свой. И я думаю, что это время, оно приближается. Это время приближается, и Бог будет употреблять чистые сосуды. Чистые сосуды. Это тоже одно из обетований и тоже одного из того, почему нам нужно очищаться. Плюс не будем ждать пришествия Христа. Ну кто знает, сколько нам опущено на этой земле, правда? Вот недавно наша сестра в вечность отошла. А кто даст гарантию, что не мы следующие, не я следующий? Оно так может быть незаметно для нас и неожиданно. Поэтому вот это обетование или вот эта просьба, я думаю, что Христос через это слово, через апостола Павла, оно не только актуально было послание к коринфянам, то сегодня оно к нам говорит. Мы имеем чудное и драгоценное обетование. Небо Бог нам обещал. И много земных благ. И это великая честь быть храмом Божьим. Великая честь. Мы до конца этого не понимаем. Что сам Бог, Он живет внутри нас. И поэтому мы должны сделать все, чтобы Ему там было комфортно, и чтобы Он смог, когда придет это время, употребить тебя и меня всегда, во всяком месте и на всякое время. И кто имеет надежду увидеть Его лицом к лицу, должен очищать себя так, как Он чист. Поэтому благослови Господь, чтобы мы сами занялись этим процессом, потому что если Бог займется, то это будет намного полезнее. Причем, читаю у Матвея, где написан этот текст, когда он вошел в храм, сделал бич из веревок и начал очищать храм, то после этого написано, приступили к нему больные, хромые, слепые, и он исцелил. Брат, моя сестра, может быть, тебе нужно очиститься, и болезнь уйдет. Я не исключаю такой вариант. Поэтому не будем затягивать с этим вопросом. И этот стишок еще я зачитаю. И последнюю его часть хочу еще остановиться. Итак, возлюбленные, имея такие обетования, чистим себя от всякой скверной плоти и духа, написано, совершая святыню в страхе Божьем. Но еще такая мысль пришла мне. Скажите, а хлеб и вино являются для нас святыми? Аминь. Вот когда мы совершаем хлебопреломление, как мы его должны совершать? В страхе Божьем, братья, сестры, друзья. Давайте вспомним один персонаж из Библии, из Ветхого Завета. Был такой человек по имени Оза. Кто помнит? Да. Кто помнит? А за что он был поражен Богом? Дотронулся ковчег. Вопрос. А почему он это сделал? Знаете, давайте полистаем немножко еще назад историю библейскую. Было время, когда ковчег Божий был взят. Помните? Во времена Илии был такой священник. У него было два сына, Офни и Финеас, люди нечестивые. И вот была война с филистимлянами, и они потерпели поражение. Эти два сына, они погибли. И филистимляне захватили ковчег. И поставили его там в доме Дагона, своего бога. И там проблема с этим Дагоном была. Да? Он падал, руки у него отпадали. Вот. А потом в другой город перевезли. И там поражение, болезни, мыши. Ну, в общем, проблема за проблемой. Они поняли, что надо его отдавать назад, надо от него избавляться. Серьезные вещи. И вот этот ковчег привезли в Израиль, и его поставили в доме такого человека, звали его Аминадав.
Аминадав. И как раз это был отец Озы. Отец Озы. И этот ковчег, он там довольно-таки долго простоял. Если брать точнее, из Писания говорит, что 20 лет он там простоял в доме Аминадава. И вот Оза эти 20 лет ходил мимо этого ковчега, туда-сюда, он стоял у них в доме. Ходил туда-сюда, сюда-туда. Я думал, видел благословения, которые Бог дает для этого дома, правда? Вы верите, что Бог благословил дом Аминадава? Да, конечно. Потому что потом он стоял в доме Авидара, гифянина, и написано, что Бог благословил дом Авидара за то, что ковчег Божий там был. Я думаю, что и Аминадава, в котором он стоял 20 лет, Бог тоже обильно благословил. И вот этот сын маленький Оза туда-сюда ходил, видел благословения, которые приходят в их жизнь. Ничего плохого он не видел, но по крайней мере в Библии не написано, мы не читаем, чтобы там что-то страшное происходило. И он так ходил, и так привык к этому ковчегу, я думаю, что потерял страх Господь. И когда пришло время, его понесли, этот ковчег повезли на колеснице, он, потеряв страх Господень, и дотронулся, и пришло поражение. Знаете, все эти истории библейские, они нас чему-то учат. Чему, я думаю, это научить история может быть нас? Знаете, вспоминаю свое первое хлебопреломление, с какими чувствами я его принимал. У меня такое трепет, такое благоговение. Ну, я об этом слышал, братья рассказывали, разумел, что это серьезно, что надо вот так осторожно принимать его в страхе Божьем. Но я думаю, что подобные чувства и у вас были, правда, когда первый раз. Помните свои переживания, вот трепет, с которым мы приказались к хлебу и вину. Но проходит время, год, два, три, четыре, пять, шесть, семь, десять, пятнадцать, двадцать. Мы ходим в церковь, видим Божье благословение, которое Бог дает и каждому из нас, и в церкви, братьям. Ничего плохого не происходит. Сапфира и анания у нас не падали, не было такого случая. Слава Богу, нет, дай Бог, чтобы не было. И мы можем привыкнуть к Божьей благодати, друзья. Есть такая опасность, привыкнуть к Божьей благодати. Ничего же не происходит, такого страшного. Я думаю, что Оза тоже так ходил, вроде все нормально. Ну, стоит ковчег, слава Богу, благословение, хорошо. Никакого поражения, но пришло время. Когда он потерял этот страх Божий, то благоговение и прикоснулся к ковчегу и был поражен. То так может быть и в нашей жизни. Проходят месяца, года, десятилетия, может, для некоторых посещают церковь. И мы можем, такая опасность есть, потерять страх Божий и прикасаться к вину и к хлебу, привыкнуть к этому, слышите? Привыкнуть без благоговения, и в твою и мою жизнь может прийти поражение в различные сферы их жизни. Поэтому помоги нам, Господь, мы идем к молитве. Вот, я хочу вместе с вами молиться и сделать ударение на две нужды. Итак, Господи, помоги нам очистить себя от всякой скверной плоти и духа, чтобы Ты не занимался этим вопросом. А Бог, я так слышал, ни одному человеку, приду в дом Твой. А зачем Бог придет? Если Он придет, то будет наводить порядок, если там беспорядок. А если там порядок, то примешь благословение от Бога. А если беспорядок, то будет так, как в храме. А это довольно болезненный процесс. То первая такая нужда или молитва к Богу, помоги нам, Боже, очистить себя от всякой скверны, все, что оскверняет нашу плоть и дух. Если чего-то не видим, покажи нам, подскажи нам. И второй, не дай нам, Боже, привыкнуть к хлебу и вину. Потому что если мы привыкнем, если потеряем страх Божий в благоговении, то будем совершать это себе на осуждение. Недостойно это будем делать. И от того многие из вас, из нас, и я могу быть в том числе. Поэтому помоги нам, Господь, вот из этих примеров библейских, которых мы читаем и видим, брать для себя уроки. Не просто читать их как историю. Интересные бывают истории библейские. Но они поучительные, они назидательные.
они дают нам пищу для размышлений и примеры, как может быть произойти в нашей жизни. Поэтому давайте поднимемся на наши ноги и попросим Господа. На колени. Слава Богу живому. Аминь. Правда, ты родился когда-то в Палестине. Но не только там. Но не только там и тогда. Ты также родился в наших сердцах. И сегодня, может быть, есть люди, в которых ты еще не родился, то сегодня ты имеешь такую возможность и желание дать им драгоценный дар Духа Святого. Аму, мы благодарим тебя за твое рождение в наших скудных яслях. Дай тебе ясли, этот хлеб он был недостоин тебя. А разве наши сердца в лучшем состоянии? Но ты не побрезговал прийти и поселиться там, Господи. И мы не должны оставаться в таком состоянии, мы должны идти процессом освящения, очищения. Ах, чудное драгоценное обетование, которое ты даровал нам, что мы стали храмом Бога Живого, что ты в нас вселился, что ты в нас ходишь, ты нас наставляешь. И мы часто дома делаем уборку, да иногда генеральную уборку, Господи, чтобы чисто было в домах наших, чтобы нам было приятно и комфортно. А какая сегодня атмосфера в моем сердечном доме, Господи? Как там ты себя чувствуешь? Комфортно ли, Господи? Ах, если там комфортно, чисто ли там, свято ли там? Иисус, помоги нам заняться этим нелегким процессом освящения, очищения, очистить себя от всего, что оскверняет нашу плоть. Наш дух, Господи, это много вещей, мы видим в Писании, что это есть. Плюс совесть наша говорит об этом. Боже, слава тебе, Иисус, помоги нам заняться этим процессом освящения, очистить себя от всякой скверной плоти и духа, Господь. Чтобы ты не занялся этим процессом, потому что это больно и неприятно. И мы читаем, что после освящения храма там было исцеление людей. Мы так хотим тоже, чтобы эта благодать Божья, она начала действовать в нашей жизни. И чтобы болезни уходили из нас. Господи, я думаю, что это связано с нашим состоянием и духовным. Боже, помоги нам очистить себя от всякой скверной плоти. А также написано: совершайте святыню страхи Господня. Господи, я понимаю, что это многогранная тема, но вот так положилось на сердце, говорится, хлебопреломление. Это святыня, правда, это святыня для каждого из нас, хлеб и вино. И мы видим эти прообразы, как люди теряли страх Божий, как люди теряли благоговение пред Тобой, Господи, переступали те пределы, привыкали к ковчегу, в частности Оза. Я не думаю, что он был плохой человек, я думаю, что он был хороший, но вот так это хождение рядом с ковчегом Твоим и не видя никакого поражения, страх Божий может потеряться и в нашей жизни. И мы недостойно будем участвовать, и от того будут поражения в нашей жизни. Господи милосердный, сохрани нас от этого. Умножь в нас страх Господень. Аминь. Пусть его будет больше в наших сердцах. И дай Бог нам его потерять. Господи милосердный, истинный Бог, слава тебе, Боже наш. Просим твоего благословения на дальнейший ход этого служения. Прибудь с нами Духом Святым. Поговори с нашими сердцами. Дай нам ту пищу, в которой нуждается наша душа. А мы тебя за все благодарим. Мы тебе за все воздаем славу и хвалу. Добрый, любящий, милосердный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как на небе, хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши,
как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Помните ваши места. Сейчас будет псалом, Игорь Викторович споет. Потом стих Вероника, затем Олег Долгих псалом, потом Рита Нагорное стихотворение и служение хора. Столько труда и усталости, столько боли в груди, столько слез на очах. Для усталой души одно место осталось. Это Божьего дома уютный очаг. В этом доме, где слышится весть о спасении, возвещается смело Христа благодать. И слышны здесь молитвы и дружное пение. Еще падая люди умеют вставать. Здесь далекое прошлое с тайнами вечности сочетается просто в прозревших сердцах. Люди помнят о дружбе, любви, человечности. Еще Богу поднять не стыдятся лица. В этом доме поныне душой сокрушаются. И еще не забыли о слове прости. Еще в память о Господе хлеб преломляется. Погибающим можно спасенье найти. Среди мира, в котором еще мы вращаемся, так ценить начинаешь собрание святых. Смыслом Божьего слова сильнее наслаждаешься. Смыслом вечным глубоким глаголом thank you.
не в сравнении с недугом мирским. Здесь так много еще утешения и радости, и внимания чуткого к душам людским. Пусть вся жизнь будет радостным благодарением. Каждый день, каждый час, каждый прожитый миг. За то самое сладкое в мире общение. В Церкви Божией собрание Христовы святых. Здесь далекое прошлое с тайнами вечности сочетается просто в прозревших сердцах. Люди помнят о дружбе, любви, человечности. Еще к Богу поднять не стыдятся лица. Осталось это Божьего дома уютный очаг. Слава Люблю историю о Рождестве. Мне хочется представить снова спокойные шатры полей, ночные вифлеемские просторы. Так привлекает эта тишина, ведь это неспроста все затаилось. Все ждали радость торжества, и небо по-особому светилось. Историю начну я с тех долин, где ночью стражу, точно соблюдая, сидели возле стада пастухи и мирно той природой наслаждались. Их не клонило, как обычно, в сон. Вокруг деревья трепетно шептались. Никто не знал о Рождестве святом, а все благоволением наполнялось. Но помните, написано потом, что ангел им сказал той ночью: «Вам в городе Давида царь рожден. Куда ж спешите, пастухи, так срочно? А не чудесно вспомнить ли о том, как мудрецов звезда сопровождала, не постеснялись совершить поклон перед простым младенцем в одеяле? Мне очень трепетно осознавать, что ради наших душ послал Бог Сына. Не погнушался Он позор наш взять, любовь Его порочностью покрыла. Для нас готовился подарок Рождество, спасение от грехов мы получили. Поэтому все счастьем расцвело, улыбки радости весь мир наш озарили. Аминь. Без любви святой.
зная Бога. Без тебя, мой Бог, печальные дни, сердце пустота, душе тревога. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю, вот ты моя победа. Если ты со мной, я не боюсь трудных и опасных испытаний. Именем твоим с грехом борюсь, быть с тобой предел моих желаний. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю, вот ты моя победа. Только ты умеешь так любить, только ты во власти дать прощение, и отцом, и другом моим быть, укрепляя веру и терпение. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю, Бог, ты моя победа. Без тебя темно, без тебя несчастья, без тебя тоска, сердце рвет на части. А с тобою я забываю беды, забываю, Бог, ты моя победа. Когда потоком будних дней забит твой календарь, попробуй, словно Моисей, подняться на Синай. Пусть станут важные дела пустыми с тех высот, утонет мира суета среди молитвы вод. Открой глаза и вниз гляни, отсюда видно все, вся грязь и мелочь на земле, там место ли твое. Что кажется теперь тебе великим из того, что представлялось на земле огромнее всего. Здесь, на молитвенной горе, позиция верна. Пусть в твоей жизни в каждом дне останется она. И всякий раз, когда трудней становится идти, ты можешь, словно Моисей, к святым горам зайти. Thank you.
хором співає, що великий Бог наш. Правда про це стане? Амінь. Слава Богу нашому, дорогі мої. І ось читаю таке слово із 10-го вірша книги «Відкриття», 22-го розділу, з 10-го вірша. «І сказав мені, не запечатывай слово пророчества книги сей, ібо время близько». Господи, і що ж тоді буде, як время близько? Яке буде час? Що буде робитися з людьми? Неправедний, каже Господь, пусть ще ділить неправду. Нечистий пусть ще сквернеться. Та як же так? Праведний творить правду ще, і святой освящається ще. Це я йду скоро, і возмездие моє з мною, щоб воздать кожному по ділам його. Далі продовжую, що я, Ісус, послав ангела моєго, засвідчувати вам сіє в святвах. Братця мої, на перший погляд нам говориться про те, що останній час. І на Біблії говорить про те, що якийсь такий непевний час буде, братця мої. Що навіть сам Господь говорить через ангела, якого послав, що він засвідкував з церквам. І знаєте, дорогі мої, що щось таке незрозуміле відбувається процесами. Господь каже, що нечистий хай сквернеться, ну як так, Господи, хай робить ніби так, що хоче, ті хай так роблять, хай очищаються, як ми чули, освящаються, ті так. Ніби такий якийсь хаос процесами. Я так відверто кажучи, що якщо так взяти християнина, то пересічного, як ми кажемо, християнина, то, знаєте, в книгі «Відкриття», напевно, що твердо він зрозумів і знає, що точно написано про прекрасне вічне місто, вічне Єрусалим, про це там. Ясно і чітко про це сказано. А інші речі про це там, правда? Одні кари, труби і так далі, дуже складно зрозуміти. І я про це саме дивлюся, що дійсно світ погружається і занурюється в якийсь хаос процесами. І знаєте, дивлюся, що в цьому хаосі Господь навіть говорить, що, що нечистий хай так робить, праведний хай так робить. Господи, невже отак все? Господи, як же ж спастися людям? Як знайти, як время ж близько? А як же так зрозуміти, Господи, що це можеш хоче робити, а спасатися? І, брат, сестри мої, знаєте, мене здивувало цей момент. Не раз я читаю сам, і ви не раз читаєте. І про це саме щось так почав я роздумувати. І про це саме відкривається мені таке слово. Я хочу, знаєте, згадати з вами. Пам'ятаєте, Соломон відкриває храм. Збираються багато людей, велика процесія. Він молиться на підвищенні такому. І написано, що коли він закінчив ту молитву на підвищення, про це саме, він починає, став з колін, руки були ще в нього підняті, і починає говорити, написано, я прочитаю процесом, починає говорити голосним голосом до народу Божого. Це буде третя книга царств, 8 розділ, такі слова процесами. І з 5 вірша, 3 царств, 8:55. «І стоя благословив все собрання ізраїльтян громким голосом, говоря, благословен Господь, который дал покой народу своему, Израилю, как говорил, не осталось неисполненным ни одного слова из всех твоих слов его, которые он изрек через раба своего Моисея». И верш 57. «Да будет с нами Господь Бог наш, как был он с отцами нашими, да не оставит нас, да не покинет нас, наклоняя к себе сердце наше, чтобы мы ходили по всем путям его, и соблюдали заповеди Его, и уставы Его, и законы Его, як важко слухать декому другому, це пар процесом, я про це скажу, который Он заповедил отцам нашим, и далі процесом, і де будуть слова сії, которые я молился перед Господом, близькі к Богу, Господу Богу нашому, день и ночь, дабы Он делал, что потребно для раба своего, и что потребно для народа своего, Израиля, изо дня в день. Чтобы все народы познали, что Господь есть Бог, и нет, кроме Его. Да будет сердце наше, сердце ваше вполне предано Господу Богу вашему, чтобы ходить по устам Его и соблюдать заповеди Его, как ныне. Прямо меня еще здивувало, що молиться Соломон, и така, не тільки застереження в нього, дорогі мої, вже торжество, вже готувалося до жертв,
пригощать мали людей, радів, радість народі, знаєте. А він одне тільки застереження каже про це саме. І каже, що дай нам Боже ходити, щоб Господь нас не оставив і не покинув. Дай нам, Боже, соблюдати закони Його, заповіді Його, устави Його, постановлення Його. Знаєте, інколи таке вже робиться з якимось тяжким. Знаєте, я і за світ не кажу про це страну. У світі дійсно все погружається в хаос. Я навіть на останні дні про це саме щиро. Я не міг повірити, коли почув новость таку, що, може, ви чули, не про це, ніколи про це не говорю, але що до Риму, щоб захватили Сенат, розумієте, хто чув, то розумієте. То, я думаю, взагалі такого, що щось немислиме робиться в світі процесами, у світі, дорогі. Погружується і опускається світ в такий хаос страшний, дорогі. Але Церква Христова процесами, мене вона цікавить, розумієте? Мене цікавить, я сьогодні вранці ставлю і кажу, дружині, як же спастися? Як все непросто процесами? Якби ви знали, дорогі, як все непросто процесами? І ось каже Соломон, мудрий Соломон, все зробив і потім каже, Господи, якби тільки Бог нас не покинув і не розставив. Господи, чого ж ти, Соломон, невже це так страшно? Ну а що в цьому такому, дорогі ми? І про це саме дивлюся, я трошки дивлюся, що знаєте, в житті людей бувають такі моменти. Сьогодні про це, що говорив, що або ти сам себе очищаєш, так, про це саме? Або Бог тебе очищає, ти дозволяєш йому. Але ще третій варіант, про нього я не буду говорити. І от, дорогі мої, живий Ізраїль, добра, золото, не знаю скільки, срібло, що камінь, кедри, як сікомори. Ну, прекрасно, дорогі мої. Що ви думаєте про це? Ви думаєте, оцінили люди? Оцінив той народ Божий, про це саме не оцінив. Не спрацювало добро, не спрацювало. Тоді Господь вирішив про це стримання другу сторону. Вирішив їх трошки судами своїми до себе наблизити, щоб вони трошки от розвіли. Почались там розділення царства, захвати, там царі різні приходили. Сьогодні брат перший розказував за багато імперій. От вони нападають на Ізраїля. І що ви думаєте про це стримання? Ви думаєте, щось там, щось таке змінилося в Ізраїлі? Знову не працює про це стримання. Я дивлюся навіть, знаєте, я чисто так, мені Ізраїль такий був схожий на такого хлопчика, знаєте, такого дерзкого, руки в брюки, знаєте, він так стоїть, пам'ятаю, це місце, яке для мене таке дуже-дуже непросте. От я з вас його прочитаю, це книга пророка Єремії, 23 розділ, 23 вірш. Книга пророка Єремії, 23-33, процеста мої. І каже так Господь, тобто Ізраїль, Єрусалим оточений процеста мої, біда прийшла. І знаєте, але наскільки я дивлюся на тих людей, то що, знаєте, написано, є ж ти, бо завтра умрємо, знаєте, дивляться, там пролом зробили вороги. Кажуть, ну що, давай цей дом розберемо. Ти не проти, та розбирайте, хлопці, завтра умрємо. Розібрали дом, заложили стіну, розумієте, щоб не лізли вороги. А каже Слово Боже, що а на того, хто це робить, ніхто навіть не звертає уваги про це. І мало того, вже на Слово Господнє, і знаєте, Господь каже, що добром не спрацювало, вже карами не працює. Що ж тоді робити з цим народом процесом? І знаєте, і тут 33-й вірш такий, цього 23-го розділу, в мене завжди він такий, ну, дуже тяжкий вірш Біблії. Я собі уявляю, такий Ізраїль стоїть такий, ну, руки в кармани, то, знаєте, дивиться, іде пророк і каже, ну, що там ще там Господь придумав, а ну, давай. Ну, що там ще твій Господь там? Іде пророк і каже, і каже, якщо спросить у тебе народ цей, или пророк, или священник, какое бремя от Господа, що ще таке треба, що Бог таке придумав, каже, то скажи їм, какое бремя, і каже Господь, я покину вас. Те, що боявся Соломон, прийшло на Ізраїль процесом. І Бог покидає Ізраїль. Полон, поневіряння, смерті, кровопролиття, страшне. Навіть каже нижче Господь, що подам всім народам на поругання, на посміяння, на ненависть. Я про це саме, до чого це все веду, дорогі мої? Великий хаос. І зараз щось таке подібне про це саме. І ми читаємо у книгі пророка Малахії, що скаржаться люди в третьому розділі, що кажуть, Господи, ну от ми себе очищаємо, ну якось освящаємо, а дивимося, а навколо
Ну, так люди живуть нормально, ну, рані, все в порядку. Кажу, чи не напрасно ми це робимо. Але написано, що як братеша говорив, а боячися Бога кажуть. Та ні, у Бога пишеться, що братеся моїх? Пам'ятна книга. Алілуя Богу нашому. І пишеться пам'ятна книга. І каже Господь, каже, я каже, знаю, я проведу своїх. І каже, ви знаєте різницю між тими і тими пізніше. Братися з ними хаос. Я дивлюся, що у церквах процеса ми. Знаєте, зараз дуже збиті приціли, збиті, ну, люди дивляться, і те добре ніби, і там нормально, і там хорошо, і а куди йти, а як правильно, Господи? Такий хаос. І ніби так Господь ніби каже, що, знаєте, хай той і так все поступає, хай той і так все поступає. Але я, знаєте, зрозумів процеса ми, який би не був хаос, як би диявол не старався, процеса ми. Все-таки все контролює Господь. Слава йому, дорогі мої. І ось, брат, сестра моє, 20 слова. Не покину, щоб Господь не оставив нас і не покинув. Ніби однакові зазначенням. Я почав розмішляти, брат, сестра моє. Підняв, що можу підняти. І, знаєте, зрозумів, брат, сестра моє, що слова, щоб не оставив і не покинув, вони, ну, подібні за змістом. Переклад їхній правильний. Але я так замітив, що ще один переклад, це яке слово Бог. Процеси мої, вони говорять про те, що Біблія говорить так, що щоб, ну, не оставив і не покинув. Тобто є дві речі, процеси мої. Господь каже, що, ну, покидати і оставляти, є таке ще значення цих слів, дорогі мої, що оставити, це значить, процеси мої, ну, зняти всі запрети. Ну, тут не можна там, не можна, того не можна, а то кажуть, як, знімає, запрети знімаються. Друге значення слова, не покину, процеси мої. Що крім того, що знімається запрети, дорогі мої, дозволяється все робити. Господь каже, що є добре, вам це бремя від Господа, от мене бремя, добре. Я знімаю всі запрети, і друга сторона, робіть, що хочете. І знаєте, я зрозумів, що це саме страшне, що може бути з людиною, коли Бог її лишає непризволяще процесом. Коли Господь добром не спрацювало, покараннями якимось не працює процес твої. І тоді Бог використовує третій момент процес твої. Як ми читали перше місце сьогодні. Праведний що процес твої? Творить правду. І що? Святой що процес твої? Зазвичайте, що? А нечистий? Хай робить так, а неправедний? Будь ласка. І знаєте, і процес твої, мене, що оці моменти дуже важливі, що Господь от зараз такий момент, я щось так, ну, розумую ці дні, і время близько, і думаю, Господи, який час я живу? І, дорогі мої, починаю розуміти, що у час, коли Господь Бог лишає людей на самих себе. Ті, хто бояться Господа, Господь тримає, помагає, веде. Але, дорогі мої, хто пробує завернути, хто так ще, а деякі процеси просто лишає. Тобі не подобаються мої заповіді, постановлення ці, там, закони, там, путь мій. Будь ласка, як тому Ізраїлю, не хочеш? Будь ласка, я знімаю всі заборони, іди куди хочеш, роби як хочеш. Дорогі мої, знаєте, для мене це процес моє, знаєте, ну, така цікава річ. Пригадую, пригадую колись, так я ніколи вам не розказував, в моєму дитинстві був випадок такий, в нашому домі. Я десь, батьки мене послали, я десь звідкись прийшов, щось приніс, вони мене просили. Я про це саме приходжу додому, а мій старший брат на вулиці стоїть, який з мене рюкзак такий на плечах, і стоїть, плаче. Я до нього підходжу, говорю, Юра, а чого ти плачеш? Чого ти на вулиці, вже темно робиться? А він плаче, мені нічого не каже. Я заходжу в дім, от, а батьки зробили експеримент про це саме. Мій брат, як вам сказати, ну, де тільки відвернулися, вони жили з друзями, десь там ще така в них вата хороша була, дружна така. І вони цілими днями там, і вони вирішили, кажуть, а я не знав цього, вони вирішили, і був маленький, років мені 6 було, напевно, їм було вже років 10. І батьки мої зробили експеримент такий, кажуть, синок, от тобі там подобається з друзями? Ну, да. Знаєш що, на тобі ось сумку, що ти бери собі речі свої, і ти йди до них і живи. Ну, батьки такі, знаєте, того нізя, і того нізя, і туди не пускають. Хоча ці заповіді бережуть нас батьківські, знаєте, не раз думаю, зараз
послухав би, якщо порадився з батьком, з матір'ю, але нема вже процесу моїх. Ситуації лишаються. І я зайшов у дім, а батьки мені кажуть, спеціально, знаєте, мені кажуть, на тобі цукерки. А я, знаєте, ну, якось, ну, ще тоді мене хвалили до вича, що я не продав брата свого. Якось так виховувалось воно в нас в сім'ї, щоб нікого не продавати, не здавати. От, і я кажу, не буду нічого їсти, поки ви не вернете брата. Мені кажуть, він же ж хоче там десь гратися. От, і я, знаєте, стояв, теж, поки і вони його вертають назад, були здивовані такою моєю позицією. І він бідний там плакав, ну трошки щось там перемінилося процесом. Дорогі мої, ви знаєте, є люди, для яких, ну, бремя від Господа, процесом. І знаєте, я скажу вам, братці мої, побажаю народу Божому, браті і сестри мої, бережіть, як брат Ігорів той співав, о той очах. Дорогі мої, нема більш місця на світі, крім Христової Церкви, де стомлена душа може отримати спокій і мир душі. Нема, братця, ну знайдіть, ну де ви знайдете? У кафешках, в домах культури, де братці мої? Де душа, за душу, братці мої. І оця така скверна, як про це вже казав, духа. Я дивився там 18 таких речей про це моє, апостол Павло перечисляє, і ще вони не закінчуються. То про це моє, ну понятно, що прелюбіяння, блуд, це які діла, чи я скверна про це моє? Плоті, звичайно, а потім далі, знаєте, дуже багато речей. І соблазни, і єресі, і вражда, і ненависть, і ссори. Я думаю, що. І знаєте, ліж би так зробити, щоб Христові церкві був теж хаос процесами. І знаєте, але за цим стоїть Господь. І, дорогі мої, дуже хочу вам так порадити в цьому році, роздумую про це, браття і сестри мої, дуже вас прошу, не виконуйте волю князя того світу. Бережіть Христові церкви в мирі спокій. Бережіть, браття і сестри мої. Тому що всі погружаються в хаос. Ну, взагалі дива, такого ще світ не бачив. Світ погружається в хаос страшний, і диявол хоче, дорогі мої. Все, що було в хаосі, і щоб церква була в хаосі, про це, щоб не, люди зараз дезорієнтовані, християни, і там і ті красиво, таке собрання класно, там, а там такий музон, такий, як вони говорять, а там взагалі там, ну, все свободно, ніяких бремені нема, там, а ті взагалі свободні, там, а там такі. А я дивлюсь, про це, я кажу, Господи, що ж робить нам? І так Господь каже в моєму серці, знаєш, ті люди, які не хочуть жити під моїм кровом, під моїм захистом, під моїм бременем, хоч воно легко чи не легко бремя, як ви думаєте? Як написано? Бремя його яке? Легко. І каже, що хто не хоче, будь ласка, каже Господь, оставлю покину. Зараз про це Господь зніме всі заборони і навпаки скаже, роби, що хочеш. Але, дорогі мої, разом з тим людина втрачає Божу руку, Божі поради, Божу благодать. І знаєте, я скажу про це, я вчився в інтернаті довгий час, бачив дітей-сиріт. Я дивився на них інколи, думаю, от хорошо їм було, як дитя. От думаю, добре, ні. Сироти, батьків нема. Я думаю, це приїду десь додому, батько скаже, давай щоденник. А їм так добре, слухайте, побігли туди, перейшли сюди, на уроки не ходять. Ну, знаєте, я так дивлюсь, от добре цим дітям, чуєте? Так добре, а що? Так добре, батьків нема. Розумієте? Нема контролю. Така красота, дорогі. І приїжджаю додому, батько каже, а як там навчання, а там ще уроки пропустив. Такі, ну, я був невіруючим, не за те мова. От, я думаю, що давайте счет, а батько щось посаде, от, нету, щось візьме в руки, а нету, посади, ще й насварить тебе, і поставить тебе на місце. І так слухаєш, думаю, це бремя таке, скільки можна слушати. Нема у вас такого? Ні, дітки, ні. Опять мораль читати. Буває таке, так? Може у вас? Я думаю, що у вас такого нема вдома, правда? Опять це починається. Да лучше там это всюди, я никак это мне надоело в этом доме, да я на свободу. І знаєте, дорогі мої, так роблять християни, братцями, і так багато церков на свободу. Ну, будь ласка, йди на свободу. Але, братцями мої, ти будеш вільний, покине тебе Господь і оставить. А що з тобою робити? Добро не спрацювало, пробував якось покаранням, яким увіщанням не спрацювало. І Господь каже, що неправедний, роби так, праведний, роби так. Але в кінці кінців каже Господь, що
пам'ятники пишуться, і каже, я покажу потім в різницю між тими і тими. То, дорогі мої, коли, послухайте мене, брат, сестра мої, бережіть те, що маєте. Тримайте те, що маєте, брат, сестра мої. І знаєте, скажу вам, що йде скоро Господь за народом своїм, брат, сестра. І время близько, брат, сестра мої. І я дивуюся, кажу, Господи, а чому він такий байдужий? То й так, і нечистий пустельниця. Та зупини його, Господи! Ну, а то нечистиво, та щось йому скажи, Господь каже, і вже все використав. Будь ласка, хай як хоче. Хоче свободи. Хочеш без бремені, без моїх указів, ну, постанов, заповіді, хочеш свободи. Будь ласка. Дорогі мої, каже Господь, що знімайте всі заборони, і все дозволяється. Ох, красота, брат, сестра мій. А я завжди тих, тих дітей сиріт, думаю, Боже милосердний, як мені було приїжджав додому, брат, сестра мій, батько, можливо, читував, але, дорогі мої, на столі стояв хліб і до хліба. Тому що той батько думав, як тебе нагодувати, брат, сестра мій. І та мама думала, чим ж тебе накормити, горечко таке. А воно, знаєте, і, дорогі мої, так уподоблюють зараз це Христові церкви, християна, брат, сестра мої. Яке воно стало важке те брем'я, Господнє, ви знаєте, яке важке? Ого, того нельзя, і этого нельзя, і туди нельзя. На свободу, блудний син, брат, сестра мій, пішов на свободу чи ні? Добре, що вернувся. І таким людям ще є шанс. То, дорогі мої, брат, сестри, я дуже вас прошу, браті, сестри мої, отакий навколо, але Бог знає, як спасти своїх вірних. Слава йому, дорогі мої, Бог знає, як провести тебе і мене. То, браті, сестри мої, давайте ми помолимося Богу нашому, встанемо наші ноги, щоб Бог навчив нас, браті, сестри мої, дорожити тим, що ми маємо. Помолимося Богу, амінь. Добрий мій небесний Отець. Я благодарю тебе дуже дякую. Слава Отче. Дякую тобі, небесний Отець, Ранана Клаус. Що одне місто осталося, Ранана Лаус. Це Божого дома, уютний очаг, Ранана Клаус. Добрий небесний Отець, простий псалом. Така скромна проповідь, ніби не глибока, але оживає душа християнина, алілуя, Авва Отче, Роман Лаус. І Божий Дух працює серед Божого народу, утішаючи, укріпляючи, Господь. Батько, дорогий, збережи мене, збережи моїх братів і сестер, Господь, щоб ми не розрушили цей очаг, батько, дорогий. Збережи багатощі церков, християн, щоб вони зрозуміли, що той хаос від диявола, весь світ занурюється в все беззаконня. Господи, але в Бога є свої плани, Бог знає, що робить. Слава тобі, що ти у нас є, наш добрий батько. Алілуя тобі, Господь, і та душа, яка, який те время, воно радість. Почути голос батька, навіть голос укоризнений, Господь милосердний. Почути голос батька, який наставляє, який потішає, який навіть зупиняє. Такий добрий голос батька, але знаю одне, Господь, слухаючи голоса батька, а храна налагодись, можна розраховувати на Божу благодать у зібраннях, на те, що в зібраннях, алілуя, ніж торкається твоє серце, Дух Святий, і утішає, і піддержує, і благословляє. Алілуя, Господь, велика ціна цим речам, я знаю, Батько Небесний, а храна налагодись. Багато треба було простояти, наче Новоковській церкві, Господи, щоб зберегти той уютний цей очаг Божого дома, Господь милосердний. Слава тобі, Господь, дорогий, і ти благослови нас, добрий Боже, берегти, Господь милосердний, зберігати спокій, дарувати, Боже мій, дорогий, посилати своєму серцю те, що потрібно для нашого серця, то благослови нас, Батько, дорогий, і надалі нашу церкву, Господь. Починається Новий рік, Батько, дорогий. Рік знову бачу, Господь, починається такими речами. Боже милосердний, а ти кажеш, время близько. Праведний, та творить правди, і що? Свято освящається, і що? А нечисте, хай ще сквернеться. Боже милосердний, ніби такий хаос, але ти знаєш, як провести своїх дітей. І для цього народився Син Божий, щоб діло диявола зруйнувати. Слава тобі, Христос, дорогий! І ми йдемо охоронити твоєю рукою. Нас бережи, храни, Господь, дорогий, напояй нас і годуй. І, Боже мій, поможи нам йти за тобою і славить тебе. У твої руки далі віддаємо це служіння. Поможи нам і благослови усьому. Тобі хвала і слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Займіть ваші місця. Зараз Ілля Шевченко псалом зіграє. Затім псалом ще поспою. Всі вкарі. Потім чуті. Держиш перемоги. І потім Аня стихотворення і служення хору. На сердце пришел псалом, так, знаете, смотрю, слышу проповеди, и мы его когда-то пели уже. Я думаю, что для нас он всех будет для назидания. Псалом называется «Держи, что имеешь, христианин». Держи, что имеешь, христианин, держи, что тебе подарил Божий Сын, держи Божью веру, надежду, любовь, ты знаешь за это, Иисус. Нам есть что держать, не будем беспечны, нам есть что терять. Держи, что имеешь, не дай обмануть, не дай в свое сердце грехи окунуть, не дай ложным чудам себя ослепить, не дай, как Иуда, Христу изменить.
мне потерял. Держи Божью веру, надежду, любовь. Ты знаешь за это, Иисус, пролил кровь. Слава Иисусу! Кто сказал, что будет все так просто, что проблем не будет никаких, что не встретим сложные вопросы, что не будет трудностей в пути? Кто сказал, что будет только солнце, и гроза ни разу не придет, но живущий под охраной Бога с ним все испытания пройдет. Со Христом спокойней будет буря, в трудный час наступит тишина. Небо станет чистым и лазурным, и утихнет вмиг один гроза. Перестанешь трудностей страшиться, не споткнешься на крутом пути, под святой и крепкой десницей сможешь радостно вперед идти. И поймешь, что, в общем-то, несложно с добрым Богом в небеса идти, ведь решает Он твои вопросы, на руках готов тебя нести. Аминь. Слава за це нашому Богу. Слава. Я хотів би поділитися декількома словами, місцями з Слова Господнього. Зачитаю. Це буде друге послання апостола Петра, 3 розділ, 9 вірш в українському тексті. Не бориться Господь із обітницею, як деякі вважають це борінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. І друге місце це буде Євангелія від Луки, 18 розділ з першого вірша. Всім відома історія. І він розповів їм і притчу про те, що треба молитись завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився.
У тому ж місці вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправдивий? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бореться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону». Слава нашому Богу! Знаєте, так роздумуючи на Різдво, над цими всіма подіями, які відбувалися в той час, знаєте, задався одним питанням собі. Думаю, чому Ісус Христос народився саме в цей час? Ну, не 100 років раніше, чи 100 років пізніше, там, чи 5 років. Але, знаєте, задався такою думкою, чому Бог так все досконало все зробив, визначив цей час, і зараз ми ці роки, які зараз у нас є, цей 2021 рік, ми рахуємо від народження Ісуса Христа. Бог, так, знаєте, Він все спланував, і багато було пророцтв про Ісуса Христа, і Боже Слово виконалось. І це, знаєте, як підтвердження для нас, для укріплення нашої віри, що Бог, Він вірний своїм словам. І, знаєте, я так почав думати над тим, над цими ситуаціями, які зараз ми переживаємо в нашому житті, непрості, знаєте, економічні питання, багато проблем є в людей на цій землі. У нас, віруючих людей, ми маємо деякі труднощі, переживання. І я думаю, як нам жити в цей час? Як нам переживати це все? Як нам проходить ці всі випробування, ці всі непрості ситуації, можливо, для нашого тіла, для наших сімей? Знаєте, не все просто буває. Але такі, знаєте, місця Слова Господнього, що Господь, Він не бариться, Він не запізнюється. Так Слово Господнє говорить. І про цю, знаєте, вдову, так читаючи, Господь каже, що ви чуєте, що говорить цей суддя неправедний. Але, знаєте, наш Бог праведний, слава нашому Богу. І Бог, знаєте, не такий, як той суддя неправедний, але каже, що хоч каже і медлить, але каже, пошлає їм защиту вскорі. І, знаєте, почав так думати, думаю, а коли і як Бог нам посилає цю защиту? Коли і як? В яких обставинах? І для себе, знаєте, так згадалося одне місце Слова Господнього, це буде це послання книга пророка Єремії, 33 розділ, 3 вірш. І каже там Господь, що каже: «Воззови ко мені, я відвечу тобі». І думаю, буває, знаєте, у нас різні ситуації, різні переживання. І буває, нам Бог, Він в деяких ситуаціях, Він бореться. Правда, нам би хотілося, щоб Бог швидше би чомусь вийшов на допомогу. В якихось ситуаціях життя, можливо, фінансових, можливо, якихось життєвих труднощах. Нам хочеться, щоб Бог зробив це швидше, чим Бог це робить. А написано, що Бог не запізнюється. І знаєте, ми часто переживаємо, думаємо, Бог може якось неправильно щось, Бог може не те робить, чи Бог неправильно робить. Але, знаєте, я так для себе чомусь в серці почав розрізняти ці ситуації, коли якась екстрена ситуація, коли ситуація, яка стосується нашого життя або смерті нашої, ми можемо, знаєте, воззвати до Господа. Написано: «Воззови ко мені, я відвечу тобі». І, знаєте, це буде незамедлительна допомога від Господа. Коли, знаєте, якась екстрена ситуація, яка стосується нашої душі, можливо, спасіння нашої душі, коли, знаєте, це стосується нашого життя, то Бог може незамедлительно послати цю допомогу. Але чомусь в інших ситуаціях, чому Бог бореться? Чому Бог не спішить нам допомагати? Чому, знаєте, нам потрібно, як написано, день і ніч взивати до Господа? Чому так виходить в нашому житті? Я почав задаватися питаннями. Знаєте, для Бога не проблема сьогодні нам дати всім фінанси, яких нам не достає. Для Бога це не проблема. Дати нам, можливо, якийсь транспорт, в якому ми нуждаємося. Для Бога не проблема, дати нам якесь житло, в якому ми маємо нужду. Але, брати і сестри, це буде якби для нашого тіла комфортніше, для нашого тіла краще. А чи буде результат це для нашої душі? Чи буде це якийсь плюс для нашої душі, для наших, знаєте, тих духовних почуттів до Бога? Чи, знаєте, в нас в цьому житті з'явиться більше любов до Бога, чи з'явиться довготерпіння, чи виробиться у нас якесь там, знаєте, смиріння в нашому серці? Правда, може бути так, що і нічого не буде з цього. Ми порадіємо, скажемо, слава Богу, можливо, подякуємо Богу в церкві, і все, на цьому, можливо, все закінчиться, брати і сестри. Але Бог, знаєте, чомусь Бог чекає, чомусь Бог не спішить в якихось таких ситуаціях. Бог знає, що ми можемо витерпіти цю хворобу. Бог знає, що ми можемо перенести ті чи інші
фінансові переживання, бо хоче, можливо, десь прославитися, але, брати і сестри, для Бога саме головне, щоб випрацювати в нас якісь якості християнина. Хоче Бог, щоб ми були схожі до Нього, щоб ми могли терпіти, щоб ми могли переживати так само, як Ісус переживав на цій землі. І Бог, знаєте, чомусь іноді довго терпить, чомусь не спішить Бог з виконанням своїх обітниць. Але, брати і сестри, Бог не помінявся, слава нашому Богу. Для Бога нема проблеми сьогодні в цей час дати відповідь на твою нужду. Але чи буде результат в твоєму духовному чоловіку від цього? Чи зрозумієш ти, для чого Господь посилав ту хворобу? Чи для чого Бог посилав ті переживання? Брати і сестри, ми часто цьому не продаємо великої уваги. Але знаєте, коли є екстрені ситуації, коли, наприклад, там якесь ДТП чи ще щось, знаєте, якісь складні ситуації, ми не раз чули на цьому місці, коли брати і сестри, можливо, одне слово говорили, Господи, і Господь приходить. Господь, знаєте, як та екстрена допомога, Він приходить на допомогу. Слава нашому Богу. Знаєте, Бог наш не помінявся. І сьогодні для Бога немає проблеми сьогодні дати тобі відповідь на твою нужду, яку ти несеш перед Божим лицем так довго. Але Бог чомусь довго терпить. Бог випрацьовує в тебе якесь довготерпіння, якісь, знаєте, якості в ті прекрасні, які хоче Бог побачити і бачити результат. Я згадую, знаєте, двох людей, які написані на сторінках Біблії. Один із них – це пророк Йона. Ми пам'ятаємо, що, знаєте, коли він не хотів іти в Ніневі проповідувати, але потім пішов. Я думаю, в нього було велике бажання подивитися на те, як Бог буде карати людей. Правда? Він так хотів, щоб Бог не медлив. Він так хотів, щоб, можливо, знаєте, подивитися, ну, я такий путь преодолів, так, знаєте, такі переживання, як йому хотілося, щоб Бог виконав своє слово. Але Бог довго терпив до тих людей. І Бог дав їм покаяння, і вони, знаєте, покаялись, смирилися. І Бог не зробив цих речей. Але, знаєте, інша ситуація. Авраам, він приходить, знаєте, просить Бога, щоб Бог не знищив Содом і Гомору. Знаєте, Бог того також довго терпів, але Бог виконав свої ті слова, які Господь казав. Тому що написано, що ті, знаєте, вже ті речі, які були там, вони дійшли до слуха Господня. Знаєте, Бог вже не міг терпіти більше. І знаєте, часто в наших ситуаціях ми не розуміємо, чому Господь нам посилає ті чи інші обставини. Але, брати і сестри, Бог наш не помінявся. Слава нашому Богу. Він не як той суддя неправедний. Він добрий батько. Ми це сьогодні чули. І протягом цих всіх днів ми чули, який, знаєте, добрий наш Господь. Йому нема проблеми сьогодні зцілити тебе. Йому нема проблеми сьогодні дати тобі фінанси необхідні. Йому нема проблеми зробити те чи інше в твоєму житті. Але тільки, брати і сестри, Бог хоче, щоб цього був результат для нашого, не тільки не для нашого тіла, не для того, щоб, знаєте, нам було краще, щоб ми порадувалися якийсь певний час, але щоб наша душа у нас збагатилася тими небесними скарбами. Хай нас Бог у цьому благословить і навчає нас, що, знаєте, коли важко, коли трудно, коли, знаєте, така екстрена ситуація, Господь, знаєте, не замедлить. Господь прийде саме вчасно. Возові ко мені, я відвечу тобі. Слава нашому Господу. А коли, знаєте, ті ситуації, які ми можемо витерпіти, коли ми можемо, знаєте, потерпіти, десь смиряться перед Божим лицем, випрацьовувати ті прекрасні якості християнина, то, знаєте, нам потрібно смиряться, нам потрібно славити Господа, що Він допускає в наше життя такі ситуації, що Бог ще довго терпить, що Бог не виконує, можливо, якісь ситуації, аби нам спастись, аби нам очиститися, аби нам, знаєте, святиться і попасти в ті прекрасні небеса. За все, хай Богу нашому буде слава. Амінь. І в кінці нашого зібрання ми помолимося за нужди Божого народу, в кої нужди, просьба заявити з цього ряду. За рідних і близьких помолимось. Подяки є, слава нашому Богу. Помолитесь, за Стролю Борисову помолимось, хай Бог благословить. На цьому ряду ще є, може, нужди? За здоров'я маму. За маму помолимось. За Стріліта. За сестру Любу Романішину, так? Захворіла, добре, помолимось. Брата Віталія Царика. За брата Віталіка Царика помолимось. Помолимось. Браті сестри під стіночкою, може, поїде. Браття Хористи. За всіх хворих будемо також молитися. Хай Бог благословить, хай Бог явить милість свою. Якщо немає нужд, то, можливо, хто на цьому місці є такий, хто хотів би покаятися перед Божим лицем. Є сьогодні такий момент, Бог сьогодні дає цю можливість. Якщо ви хочете, щоб ми за вас помолились, ви можете прийти наперед, або підняти свою руку, ми за вас помолимось. Якщо таких немає, то, брати і сестри, схиляємо свої коліна, йдемо до нашого доброго небесного Батька. Амінь. Слава Богу. Слава Богу.
Я благодарю тебя, Господи, что народ желает тебе помощи, твоей Господи, ты рождаешься, тебе не ищешься, так же самое, я нуждаюсь в твоем народе. Твои которые постоянно Для нашої душі, щоб ми, Господь, здобули
ситуації якості неба, Господи, а що припадку, поможи нам, Господи, розвичати ці ситуації, Господи, не вливай, Господи, завжди молиться, Господи, і не вливай, Господи, Боже, дорогі, що ти, можливо, десь замірив, Господи, що ти, можливо, десь не приходиш, Боже, Господи, як би нам хотілося цього, але, Господи, ти придеш свій час, Господи, і даш свою оборону, даш свій захист, Господи, і прославишся, Господи, і буде польза не тільки для нашого тіла, Господи, але, Боже, польза буде, перш за все, для нашої душі, Господи, для нашої безсмертної душі, Господи. Слава тобі, хвала, добрий батько, Отець наш Небесний, научи нас, Господи. Дай нам, Господи, розуміється, Господи, Боже, що не все буває так, як ми хочемо, Господи, але є твій план, Господи, як був план народження Ісуса Христа, план твого першого прикладу на цю землю, Господи, ти запланував саме так, Господи, і ти саме так зробив, Господи. І в нашому житті, Господи, ти все розпланував. Добрий батько, Господи, поможи нам, Господи, Боже, і Господи, молиться, не вливай, Боже, і довіряй тобі, Господи, наше життя на добрий Боже. Отець наш дорогий, благослови нас надалі, благослови твій народ, Боже, батько добрий, ти зараз, Господь, багато хто хворіє, Боже, проси, Господи, за Струлю Воронежину, за Струволю Борисову, Господи, за брата Віталіка, Царика, Господи, Боже, за всіх хворих, Боже, ми просимо тебе, благослови, Боже, і зціли в ім'я Ісуса Христа, наш добрий батько, Боже, Господь, сильний сьогодні, давай допоможи, Рабана Клауди, слава Боже, Господи, рука твоя не тяжеліла, Рабана Клауди, слава Боже, Рабана Скер, Мономі, Зіна Сократила, Господи, Боже, дорогі, щоб, Господь, давай допоможи свої, Рабана Штауди, слава Боже, Господи, щоб прикольно нам був допомогу, ми просимо, Боже, до наших дорогих братів, сестер, Господи, які хворіють, Боже, і зціли, Господи, хто не можливо не заявив, Боже, але хворіє, Боже, і зціли, Господь, добрий батько, я висловив мірність, Боже, що ми, Господь, Боже, наступного разу, всі разом молив, прославив тебе, Господь, достойно, як хвалою, наш добрий Боже, Отець наш дорогий, ми також тебе просимо сьогодні брата Колі Петруся, Господь, відповідальний за Богданівську церкву, Господь, за цю общину, Боже, сьогодні день народження, ми просимо тебе, благослови нашого брата, Господи, Господи, ти знаєш, Господь, його переживання, його труднощі, Господи, ти благослови, підержи, Господь, його руки, Боже, щоб він не вливав, Господь, Господь, через його життя, через сходження, Господь, його, Боже, прославляй твоє святе ім'я, Боже, Богданівську церкву, благослови наш добрий батько, Боже, щоб, Господь, мене величали і слава твоє святе ім'я, Господи, ми все віддаємо твої святі руки, Боже, ти знаєш інші нужди, інші переживання, Господи, надалі нашу церкву, благослови, вийди на зустріч, Боже, восполни всяку нужду і всяке переживання по волі своїй, Господи, нехай у всьому, Господи, прославляється тільки твоє ім'я, яке достойне слави і хвали, наш добрий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава во віки. Амінь. Все вместе споем песню возрождения 691. Мы бодрее на жизненном пути пойдем, если будем доверять Иисусу. И во время этого псалма у нас будет добровольное пожертвование для нужд нашей церкви. 691 песня возрождения. Yeah.
Приймаємо. Катерина Максимовна. Приймаємо. Ще прошу. Вітаю, сонечко ваше. Так, на цьому ряду, будь ласка. Із дому моєго. Приймаємо. Ще прошу. Правильно передавала. Це приймаємо. Відмови ваші, приймаємо. Володій Келюшик. Володій Келюшик, приймаємо. Володимир Іванович, приймаємо. Алла Мельниченко. Алла Мельниченко, приймаємо. Так, приймаємо, товариш. Так, прошу, із Сіночкою, будь ласка. А Бережний. Із Бережних, приймаємо, від Бережних. Прошу, брат. Сім'я Голова, так що Женя з Юлією передавала. Голова, дуже раді, приймаємо. Користи, прошу. Сестра Іра Дуспа. Сестра Іра Дуспа. Степного, і Степного, теж приймаємо Степного. Запривіти ми щиро від нашої церкви, передавати щирий християнський привіт. Просимо присягти процесному невеличкому оголошенні. І ми проведемо, ми це саме я, як слуга ваш, маю виконувати наше віручення, наш статут. У нас по нашому статуту в кінці кожного року або на початку кожного року проводяться загальні звіти, загальні збори. Де ми ставимо трошки пророкову роботу, про удачі, неудачі, або ну, так, взагалі відносимо до вашого слуху. Це не є фінансовий звіт буде окремий, там будуть тільки члени церкви, а сьогодні можна всім побути. І про це саме ми сьогодні будемо слухати звіт наших братів, старших по відділах, по районах, і мій особисто, поможе Господі благословити. Але перед тим про це саме хочу зробити таке оголошення. Без Господа живемо. Зібрання буде на наступну неділю. Це буде 17-й, по-моєму, де процес? Зараз, одну хвилиночку. 17 числа буде, так. А потім я там скажу, там буде ще водохреща, явний Христа народу, як різні по-різному називають, я потім вже об'явив процес. А так зберемося, поки що Господь нам дозволяє. Далі, дорогі мої. Ми мали на цій неділі траурне богослуження. Можливо, хто не знає, відійшла у відість в п'ятницю в 11 вечора сестричка наша дорога Кушнір Ніна Іванівна. Вибачаю, четвер в 11 вечора. На 83-му році життя. Я про це, значить, чому ви про це не знаєте? Я про це узнав дуже пізно. Фактично півперше мені позвонили рідні, що будуть погребіння плоду прямо на кладовищі. От, і буквально на 2 години дня. Мене лишалось 1,5 години. То дуже дякую тим, кого я церкву вже все не трудив добре. Не обіжайте про це. Я знаю, що ви хотіли теж, ну так нас вийшло. От дуже дякую родині Павлющенків, Артема і Полі, що підтримали. І дякую також родині Моців, Тані і Вікторії. Дякую також, як завжди, родинам Прокопчуків. Ну і наша родина Кравчуків теж поучаствували в цьому. Ми процесами провели там служіння. От дощик так йшов, такий нормальний, хороший такий дощик йшов. Ми під зонтиками трошки померзли, але дуже було сильне і гарне богослужіння процесами. Бог потішав дуже рідних. Вони дуже приймали слово, ну і хто були, так я говорю. От то дуже слово говорив я, от свідчили перед Анатолієм Стафіч, ну про сестричку нашу, там одна племінниця, от і брат Андрій Кравчук, от, і закінчив служіння брат Богдан Кравчук. То ми коротенько зібрання провели, я докладую вам, що було. Бо Бог нас дуже благословив, ми ще приїхали, ще навіть яма була не готова. Але поки ми провели богослуження, то вже яма була готова і все оправилося. Трошки, правда, боявся, щоб не поболіли, ну, не знаю, ніби всі на місці. Трошки так було, так. Да. Трошки ми, так. Да. От тут, так, прошу, братан, будь ласка, маєш право, братан, будь ласка. Ходи, братан. Все буду коротко, но мне так, знаете, думаю, знаете, когда Бог и на похоронах тоже делает, ну я думаю, может, не скажу не иногда, а наверное всегда. Может иногда мы замечаем, а иногда может не видим эти Божьи такие действия. И я
когда мы приехали, я так первый заехал к яме, там эти люди копали яму. Ну, я так с этим старшим их поговорил, дядя такой уже, может, ему где-то уже, может, под 70, может, меньше, я не знаю, так примерно ему лет. И я так с ним поговорил, все, и потом он, мы уже ведем собрание, поем псалмы, все, и он такой мне машет, молодцы. Ну, что он там, ну, мы же думаем, разбирается что-то в пении, что, как оно звучит. И потом после собрания он подошел до нас и говорит, ну, мне так, говорит, я проработал в ДК, я забыл сколько лет, 20 или 30 лет, не запомнил, ну, то не важно, знаешь, что понял, что много. И он знает, ну, слышит, разбирается в пении, в музыке, говорит, я же так давно не слышал нормальных ну, песен вообще, такие, которые сейчас говорят, такие фонограммы, дискотеки, все такое страшное. Вот. А то услышал хоть на похороне нормальное пение, нормальные псалмы, ну, мелодии. И я, знаете, так думаю, что хай Бог его тоже как-то коснется своим, своей любовью, потому что я думаю, не зря он услышал что-то, может, что-то понял, хай примет свое сердце и Бога, и такое маленькое мне свидетельство. И так быстро еще скажу, мы, знаете, были в воскресенье, в то, когда было хлебопреломление, были у сестры Нины, да, преподал, ну, я с женой был, преподали мои хлебопреломления, она поучаствовала так, ну, говорила, что скорее бы домой. И прошло немного дней, там сколько, 3 дня или 4 дня, и она уже дома. Пускай нам Бог поможет идти и дойти до неба. Добре, Анатолій старший, за таке добре слово. Дякую. Ось таке про це стає. Доложили вам ситуацію, що так вийшло у нас. По тривогі все ми зробили. Дякую за, ще раз за доброту, за те, що відгукується серця. І, будь ласка, оголошення, і бо це саме переходимо до загальних зборів. Думаю, ми це тем. Прошу. Слава Богу. Прохання молоді залишиться на місці хору на декілька хвилин. Після зібрання. Добре, добре. Слава Богу, раді сестри. І що ви як знаєте, що ми будемо дежурити тільки по воскресенням, браті. Так що на наступне воскресенье буде дежурити юник Олександр. Хай Господь благословить, браті. Дивіться на список. Слава Богу. Місія Гедеон, хто в цьому служенні задіян, сьогодні на 4:30 зберемося. Пусть Бог благословить. Здесь, на аренде, да. Слава Богу. Как я обещала, узнала, уточнила цену на журнал «Слово христианина», то на следующий год не 100, а 120 гривен. То кто сдал 100 гривен, надо будет сдать, ну, чтобы полностью, это Леся уже. И пришел 4-й номер «Слово христианина». Кто выписывал, пожалуйста, подойдите, потому что сегодня уже. Я просто. Харисты после собрания тоже... Надо, чтобы вы задержались на месте хора. Ну, там молодежь потом, если кто молодежь. Добре. И, брат, сестра, мы всегда. И, будь ласка, братья, я думаю, что вылик я починал. Ну, давайте, может, сегодня братья старше по району. Братья, прошу, до микрофона. Ну, что ж, ты про свою работу, який стан, и потом мы, я зроблю трошки. Ну то, братця моє, ми помолимося, Господи, давайте цей рік зараз помолимося за всіх тружеників, добре? Хай Бог поможе і благословить, щоб все право. Брат Валера, помоліться за всіх тружеників, будь ласка. Встаємо на наші ноги, брат Валера, закінчимо, будь ласка. Щоб всі судяки це благословить, прошу. Господи, Боже, слава Тебе, во имя Иисуса Христа, наш благодарный, Ты со мной живешь, за Бог Ты, закрытый со святым, который Ты, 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 Ты,
тебе величаємо, Боже, галуя, Боже, слава тобі, хвала тобі, Господи, тобі зібравлені, Боже, їде тіло, Боже, церкви твої, Боже, гнітиво, Отче, Господи, слава тобі, Боже, амінь. Галилуя, галилуя, Господи, слава тобі, слава на цьому місці, Боже, дякую тобі за все, що ти даєш нам, Боже, галилуя, Господи, і трудіться, Боже, на славу твою, Господи, галилуя, Боже, церкви твоя, Господи, живе. Амінь. Слава Богу. Алілуя, Боже, всі діли. Благослови, Господи, алілуя. Молодь, благослови, Господи, алілуя, Боже, амінь. Слава тобі, Господи. Хори наші, Боже, центральний хор, молодіжний хор, Господи, оркестр, благослови, Господи, алілуя, слава тобі, всі діли, Господи, всі трудяться. Амінь, Господи, з твої, по твоїй Божій милості, Господи, ми маємо ці труди, Господи. Слава тобі, церква живе, ти благословляєш, ми тебе дуже вдячні, Господи, що ми маємо таку можливість бути з тобою, працювати з тобою, служити тобі. Алілуя, амінь. Слава тобі. Процесора мої, ну все-таки, ну, не вітайте, не вітайте, як дивіться, будьте обережні, хай Бог збереже. З миром Божим до неділі, процесу. З Богом, резисту. Тримайте.